яка десь із родини із Поділля, наскільки я пам'ятаю, але поєдналася з Волинню, закохалася у людину, яка походить з Волинсько-Холмської родини. Я думаю, що вона його теж, пані Олена, надихала на добрі справи. Так? От, ми їй вдячні. Значить, ми сьогодні хочемо прилучитися до усіх повітань, які ще будуть на честь нашого ювіляра. Ось, шановний Анатолій Івановичу, ми в цей день хочемо від українців Холмської громади щиро вас повіншувати із осягненням, з успішним осягненням 60-ї верховини життєвої говерли вашої. Ми знаємо вас як людину порядну, працелюбну, людину віддану Україні, людину закохану у Волинь, у Волинський край. От ми, коли ми завершили роботу по реставрації Холмської ікони, було одностайне рішення ради нашого товариства вас прийняти або хоч і не холмщака, але вас прийняти як почесного члена Волинського товариства Холмщина. Так що вже